Вже 2 роки, як захисна маска ввійшла до переліку речей, наявність яких слід перевіряти, виходячи з дому разом із ключами і мобільним телефоном. Саме маски для обличчя стали ключовим інструментом у боротьбі з коронавірусом. Вони обігнали поліетиленові пакети і стали одним із найпоширеніших видів сміття. Що ж роблять із вже використаними масками мукачівці? Мусорні ящики викидаю. Я викидаю сміття. Кажу так, як є. А куди ще дівати? А в смітничок. Ніхто не інформував, куди можна їх здавати на утилізацію, я не знаю. Щодня у всьому світі використовується близько 7 мільярдів одноразових масок. За даними ООН, 75% із них потім опиняються на звалищах і осідають у Світовому океані. Хірургічна маска містить біологічні сліди людини, яка нею користувалася, а тому належить до небезпечних відходів. Її виготовлено із поліпропілену – матеріалу, який не розчиняється у воді, та який складно переробити навіть у разі зневзараження. Загалом рекомендують після використання маски її закривати, наприклад, у поліетиленовий кульок і тримати не менше 72 годин, з тим, щоб якщо там залишились якась мікрофлора, якісь віруси, щоб вони загинули. Тобто, ну, будь-яка людина, вона носієм є певного набору якоїсь мікрофлори, крім того, люди. Ми захищаємося, да? Ми захищаємо не так себе, як інших від себе. Після цього дозволяється викидати в загальне сміття, в загальний контейнер, який вивозиться потім у нас на сміттєзвалище. Поки в Україні немає способу для масової утилізації одноразових масок, у світі над цим активно працюють. Зокрема, вчені із університету у Мельбурні представили дослідження, яке показало, що одноразові маски можна використовувати як матеріали для будівництва доріг. Зокрема, для 1 кілометру дороги із 2 смугами знадобиться 3 мільйони масок. І також експерти стверджують, що така дорога обійдеться у 30% дешевше і протримається набагато довше. Та поки ми все ж змушені користуватися одноразовими засобами захисту і, на жаль, не маємо способу їх утилізації, екологи кажуть, для збереження довкілля краще обирати багаторазові маски. Ті маски полотняні, які шиють, їх, в принципі, після обробки можна використати як ганчірку. І це природний матеріал, який так само розкладається, він і піддається вторинному використанню, і переробці, тобто ці варіанти значно екологічніші. Але вони дорожчі, я не знаю, як вони в плані захисту, це вже спеціалісти знають. Тож, які маски використовують мукачівці? Одноразовий, тому що у мене досить інтенсивний графік роботи, я не дуже встигаю прати тканинні маски. Респіратор, він більше захищає, ніж одноразовий, і в ньому можна якби трошки більше часу провести, ніж в одноразовій, бо фактично кожну годину навіть скорше треба міняти її. Многоразова мені вигідніше матеріально. Одноразові треба кожні 3 години міняти. Не такі в нас заробітки, щоб снабдить себе такими масками. Погодьтеся на тиждень навіть. Звичайно, варто дбати про свій захист. І маски у час пандемії – це справжнє спасіння. Але давайте не забувати про екологію, про збереження навколишнього середовища і підходити до цього питання розумно, користуючись хоча б багаторазовими медичними масками.